мається на увазі по сучасній білоруській історіографії? Це, власне, білоруська історіографія, починаючи з 90-х років. Ось, тому що за совєтський час у Білорусі тематика воїнів, політична історія має розглядалася. В основному це соціально-економічна стосунки. І Гоголь переказать несколько слов про войну конца 15 століття поміж Великим князством Литовским и Великим князством Московским. Треба сказать, что историография российская есть так розные цікаві епітети красомовних кшталту «Странная война», як її називає Зимін, «Хитрая война», як її називає Волков, для слідчих войск. В польській історіографії є тенденції на називати «Война подчас миру», ось різні підходи. І коли вже казати про власне білоруське дослідження, він розпочинається у першій половині 90-х років. Це першопочаткова така більш учебна література на російській історії Білорусі. Тут тома така вийшла. І одним з перших дослідчиків це Павел Олегович Войка, який фактично не казав тим, що в той час йшла війна. І він пише просто поміж державами були ніякі стосунки, чомусь князі поміжні збігали з території Великого князства Литовського і переходили під владу Москви. І фактично все, що ми кажемо про цю війну. Таким чином, першопочатково у нас не казали, що ця війна не йшла. Ось такі ось перша група умовна, як дослідчиків, яка не каже, що війна була. Так само в цю групу можна віднести дослідчицю Миколая Бурдіну. Вона у 2003 році обороняє кандидатську дисертацію по стосунках Москви, Вільня і так само Кримська канцлер держави. И она, в принципе, повторяет тези, что князей избегают ВКЛ, причем там есть некоторые помылки патологичные, кшталту, что первые переходы отбывались в 1487 году. А лишь я думаю, что первые такие переходы были еще в 70-х годах, да и до этого в честь всего мы не можем просечь все эти переходы поміж князями. И я накажу, что починаються эти переходы, а власна війна починається у 1492-1494 годах. Цікавий погляд. Такі ж погляд, наприклад, коли шукають такі тенденції в польській історіографії Стефан Марікучинський. Він так сказав, до речі, книжка про Новгород-Северську землю. Такі дослідження, як така умовна перша група. В принципі, на даний момент в білоруській історіографії таких поглядів вже не потребується ніхто. Другая група, умовно кажучи, это так само починається в 90-х. Перші такі дослідження – це Володимир Кононович і Геннадій Саганович. Знаменитые археологи наши. И они в Гоголе казали об том, что эта война шла в период 92-94 годов. И все, чтобы подейки были, да, в смысле годов, они не разгадали. И, в принципе, само справа с этой погляду, мы наибольше иллюстрированы в белорусской историографии как учебной, академичной и так далее. В принципе, такая мусит быть такой погляд, правда, есть так само нюансы с тем, что не разгадать эти подейки до своего года. В принципе, в этот момент так само требуется. Есть еще такие расследования. Третья группа, в принципе, зараз наибольше доследчиков подтримуется, что война это начиналась у 86-87 году. И с этим связаны погляды белорусского доследчика Виктора Цемушева, зараз не больше уже. И, в принципе, вслед за ним больше доследчиков начинают давать эту войну в 87-86 годах. Например, Олесь Казаков, який займається міграцією русських князів, наприклад, Люба Ялена, яка займається татарським фактором відносно. Така умовна третя дослідження. І так само ще можна сказати, що, в принципі, це такі три основні групи тенденції белорусской историографии. В принципе, как сказать про то, что с большего белорусской историографии погляды не отрознятся от российских, польских. Подобные погляды есть в украинской историографии.
таким агульным темам. Адзінае, што яшчэ можна сказаць, што ў дадзены момант гэта тэматыка нікім не даследуецца, нікога ж не цікавіць, як, в прынцыпе, і ўласна гісторыя. І так можна цікавіць очень. Калі казаць пра некаторыя перспектывы далейшых даследавання гэтай тэмы, то трэба пераходзіць на больш лакальны ўзровень і займацца з гэтымі памежнымі князямі, генеалогіяй, і ўвогуле феноменам памежжа, што адбывалася. Даволі цікава, можна прасвечыць.